Доброго дня! Новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності вітають вас із початком нового навчального року. Лави нашого університету цього року поповнилися на 191 студента та 166 курсантів, з яких 29 дівчата. А зараз детальніше про події останніх днів. Тридцятого серпня в університеті відбулося розширене засідання вченої ради. Засідання розпочалося з урочистої частини, під час якої виконувач обов'язків ректора університету професор Мирослав Коваль вручив почесну грамоту Кабінету міністрів України завідувачу сектору ліцензування та акредитації Олександрові Васильовичу Гудименку. За наукові досягнення виконуючий обов'язки ректора університету вручив атестат доцента Дмитру Чалому, дипломи кандидатів наук Мар'яні Купчак, Наталії Олексієнко та Володимиру Товарянському. За особливі заслуги у справі підготовки фахівців з питань захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, сумлінне виконання службових обов'язків та професіоналізм, відзнаками були нагороджені такі працівники – Володимир Слободяник, Андрій Литвин, Василь Була, Марія Мандрона та Василь Попович. У святковій атмосфері чергові звання одержали Олександр Тютюник, Мар'ян Лаврівський та Олександр Синельников. В другій частині засідання колегіального органу управління навчального закладу були розглянуті наступні питання: про готовність університету до початку нового навчального року, про порядок проведення виборів ректора Львівського державного університету безпеки життєдіяльності та про вибори нового складу вченої ради університету. Першого серпня до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з робочим візитом завітав почесний доктор університету, координатор навчального проєкту «Erasmus+» Алан Флауерс. Під час ділової зустрічі із проректором університету Іваном Мовчином було обговорено перспективи подальшої співпраці між нашими навчальними закладами. Мова йшла також про деталі перебування курсантів у Кінгстонському університеті, які навчатимуться за спеціальністю «Природна небезпека та управління надзвичайними ситуаціями» протягом першого семестру 2018-2019 навчального року. Нагадаємо, що Андрій Романчук та Роксолана Маринюк вирушають на навчання до Лондона 11 вересня. Першого вересня у нашому університеті відбулися урочистості з нагоди Дня знань та складання присяги першокурсниками. В урочистостях взяли участь начальник відділу освіти і науки Департаменту персоналу ДСНС України Юрій Борисович Рись, виконуючий обов'язки ректора університету професор Мирослав Стефанович Коваль, начальник головного управління ДСНС України у Львівській області генерал-майор Служби цивільного захисту Сергій Юрійович Дмитровський, директор Департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації, військовий прокурор Львівського гарнізону Західного регіону України, майор юстиції Віталій Миколайович Горпинич, заступник начальника Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України Ігор Олександрович Путиленко, ректор Львівського державного університету внутрішніх справ, полковник поліції Роман Ігорович Плагута, почесний радник Європейського молодіжного парламенту, координатор програми «Erasmus+», доктор Алан Флауерс, а також делегація науковців і викладачів з Академії суспільних наук міста Лоць на чолі з професором Анджеєм Мар'янським. Поряд зі мною продовж бочка династії Михалік Наталя. Скажіть, будь ласка, чому ти обрала саме нас начальний заклад? Дитинство, мені дуже подобалось військово, це і дисципліна, порядок. І я не перша, в мене в династії і військовий штат служить в структурі ДСНС, і мені це дитинство дуже близьке до душі. Скажіть, будь ласка, що відчуває мати першокурсника? Ну, я в захваті від того, що дитина тут буде навчатися. І звісно, ми переживаємо за дитину, але я думаю, що буде в нас все хорошо в навчанні. Початок навчального року був продуктивним та значущим для нашого університету. Склавши присягу в ім'я великого покликання порятунку людських життів, юні першокурсники стали на шлях до зірок. Бажаємо їм успіху в усіх починаннях та наснаги до навчання. На все добре, до нових зустрічей!